Десь я чую по звуку, що скоро має падати стіна. Ні, я в місто їду. Я тут не буду проставити, я в місто поїхав. Я в місто полетів, причому. В місто. Я в місто полетів і тут дивив агресію. Ох, зараз буде агресія. Глянь, скільки тут зараз буде агресії. Дивися. Дивися, скільки тут буде агресії. Мене опять якийсь гриль їб... ББшкою. Не кури, а кайфуй. Дякую. Що, блядь? Вообще, що на своєму суперкуні? Поняли, да, танк класний, ну, типа. Бля, ебейший танк просто. Танк просто максимально роз'єбаний, як то кажуть. Ви, щоб ви розуміли, я викручував максимальний кут. Я викручував максимальний кут для того, щоб мене цей суперконь, сука, перестав пробивати цими галімими подкаліберами. Просто галімими подкаліберами. Просто галімими подкаліберами. Він мене тупо роз'їбав сюди.